Сьогодні батько Зеленського, ви, мабуть, це бачили, Олександр Семенович Зеленський, заявив, що вас і депутатку Європейської солідарності Софію Федину треба судити, посадити, ну і так далі. Що б ви йому відповіли? Давайте іще домажемо тим, що він назвав українців бидлом, давайте не будемо забувати. Біомасою, добре. А це означає, що до нього буде розмова так само, як до його сина, відповідно тому, як спілкується він. Отож, я би хотіла зазначити, що йому треба краще було виховати свого сина, аби він не хамив людям, які захищали батьківщину, і його в тому числі. Це по-перше. По-друге, щодо батька, для мене вже не є дивним, що коли присанув Майдан сьогоднішнє рішення по землі, знову з'явились голосні заяви з приводу мене, тому що, вочевидь, в цих розіграшах, я просто інакше не можу вже це назвати, у нас іде якісь просто театральні дії в нашій країні. Тепер треба сакральна жертва, на яку треба срочно перемикнути увагу. І тут вспливає папа Зеленського зі своїми заявами, які розкатують молнієносно по всіх каналах, аби зараз відволікти увагу від того, що відбувається під Верховною Радою. Я маю запевнити, що увагу не вдасться від цього відволікти, тому що аграрії, вони як там стояли, так і будуть стояти, і їх як підтримували Нацкорпус, так і буде підтримувати. І це правильно. А з приводу мене, це буде ще один головняк просто на їхню голову. Ну, якщо він їм зараз потрібен, це їхній вибір.